почули дві цифри від Юрія, до частка нерезидентів 11,8, влад назвав 50%, да, там в активному ринку. Чи є взагалі якась межа, да, яка стає небезпечною, там, на думку учасників ринку, на думку Нацбанку, на думку Мінфіну? В мене, особисто в мене, є якісь такі побоювання, що з перенесенням цього ринку на зовнішні ринки, да, тут інтереси якоїсь там фізичної особи чи якогось українського підприємства, воно там, ну це такий десь маленький власник, точніше, маленький інвестор, ну, забудемо про нього, є нерезиденти, а потім будемо згадувати про нього тільки тоді, вже коли буде знову чергова якась пожежа. Мені здається, не дуже коректно так про фізичних осіб відгукуватися, тому що це другий по динаміці приріст портфелю після нерезидентів, фактично. Тому ми виросли там з якихось мільйонів до 10 мільярдів гривень холдерів фізичних осіб. І тут якраз первинні дилери, які більш такі рітейлові, вони вже дають доступ. Я здивувався, коли там в банку якоїсь четвертої групи навіть побачив рекламу «Купляйте державні облігації». Відповідно, це дуже, дуже об'єктивний вибір для населення. Чому? Тому що ставки явно вищі, ніж депозити, оподаткування, крім військового збору, немає. Тому, в принципі, такий no-brainer. Да? Тому цей сегмент якраз росте. Відповідно, об'єктивно, він ніколи не буде такий великий, як професійні учасники ринку, він все одно будуть прайстейкери. Та? Але він, ну, в більш розвинених ринках це там все одно 10-20% об'єму на ринку. У нас поки що набагато менше, але, ну, воно, динаміка там досить позитивна. Так, тому тут я, мені здається, що на це теж так концентруватися. З точки зору безпечних, ми якщо дивимося на ринки, які поряд, то, як я сказав в презентації, це 30-40% це стандарт в emerging economies нерезидентів, які тримають локальні облігації. За тією статистикою, за якою зараз 11,8? Ми можемо рахувати 11,8, можемо рахувати 20, портфель Нацбанку, він такий нерухомий, можемо забрати, що капіталізація банку. Олег, з точки зору Нацбанку. Пане Дмитро, перепрошую, що вриваюся в дискусію, треба вже потроху підсумовувати. Добре, ну я бачу, в нас ще 12 хвилин. Трошки менше, у вас таймер ліворуч. Стосовно долі нерезидентів, у нас ще не дійшла до тієї долі, наприклад, які є на інших країнах, що розвиваються, які є у інших країнах, що розвиваються. Там, наприклад, у різних країнах це 30-40, навіть до 50% доходить. До речі, там цікаве щоквартальне оновлення цієї інформації робить банк, думаю, Goldman Sachs. Ми завжди дивимося на порівняльну таблицю, де ми є. Ну, на сьогодні ми ще там далеко від тієї долі, які мають нерезиденти на інших ринках. З іншої сторони, ми розуміємо, з однієї сторони, прихід нерезидентів – це дійсно позитив. Це дає можливість Міністерству фінансів залучати національну валюту, знижувати валютний ризик, тому що на сьогодні майже 70% державного боргу в іноземній валюті. Це насправді це дуже великий ризик. І прихід нерезидентів в гривні – Це позитив. З іншої сторони, безумовно, це створює певні ризики. Вони можуть бути викликані, наприклад, вихід нерезидентів там як подіями в Україні, так і подіями там за кордоном. Вони дуже на них впливають там ситуація з глобальною ліквідністю, там ситуацію з сприйняттям ризику. Тому, безумовно, прихід нерезидентів – це і прихід більшої волатильності на ринок. Ну, це повинні всі розуміти. І лібералізація, яку на сьогодні там проводить Національний банк, це також всі розуміли, це є позитив, це можливість отримувати переваги від вільного руху капіталу. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що у нас політика плаваючого курсоутворення, і це дійсно надає більше волатильності. Тому ми будемо мати більш волатильний ринок, але з іншої сторони ми можемо фінансувати наш бюджет більш безпечним способом.